З Євангелія від Матея. Того часу, прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і всяку недугу. Ось імена 12 апостолів. Перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій – його брат. Яків Зеведеїв та Йоанн – його брат. Филип і Вартоломей. Тома і митник Матей, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне».